У приміщенні Копичанецької міської ради зібралися майже 60 містян. Оксана Савка розповідає, про те, що автостанції хочуть закрити, дізналася із соціальних мереж. Було коротке повідомлення, що в Копичинцях закривається автостанція, на превеликий жаль. Насамперед постраждають жителі міста, котрі не мають власного транспорту і котрі хотіли би користуватися пільговими квитками. Наприклад, це студенти, інваліди, воїни АТО. Де вони його куплять? На об'їзній. Крім того, приїжджаючи там на поле на об'їзну вночі, я жінка, особисто про себе кажу, якби я мала добиратися до центру міста чи до свого будинку. Місцевий житель Юліан Прокіпчак має право пільгового проїзду у громадському транспорті. Суть в тому, що на трасі шофер мене на автобус не пустить і не візьме по пільговому квитку. А якщо закриють автобусну станцію, ну тоді, значить, ми пільговики мусимо добиратися, напевно, ногами своїми. Робив на автобусі і знаю, що таке автостанція. Людина, яка хоче їхати, бодай подзвонить. Це, ну, так якби там диспетчерський пункт. От тут ті-то годині їде туди автобус, чи туди. Залишіть мені там квиток, щоб. Міський голова Копичинець Павло Лосик розповідає, якщо автостанцію закриють, місто втратить ще один об'єкт інфраструктури. Жителі міста Копичинець невдоволені, що в ближчий час Копичинецьку автобусну станцію повинні закрити. Тобто і залишити жителів міста Копичинець і прилеглих сіл об'єднаної територіальної громади відповідно сполучення між містами і селами. Люди прийшли з вимогою, якщо це станеться, що ми будемо перекривати дороги до тих пір, поки автобусна станція не буде працювати згідно розпорядку діючого дня. Сьогодні ми знову зібралися в міській раді для того, щоб вирішити це питання і звернутися до губернатора Тернопільської обласної адміністрації з проханням посприяти в тому, щоб Копильська автобусна станція і надалі працювала в такому режимі, якому вона працювала. За коментарем щодо закриття автостанції, ми звернулися до керівника обласного управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства Олега Продана. Згідно наказу Міністерства транспорту, рішення щодо закриття автостанції може приймати її власник. Власник автотранс 16100. Але є одна умова. Власне, власник мусить попередити районну або обласну державну адміністрацію за 2 місяці щодо закриття. Це робиться для того, щоб організатор пасажирських перевезень зміг внести в розклад руху зміни. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.